Доброго ранку. Ми тут чистимо зубки. Давай, відкривай. Відкривай. Арсенко, відкривай. Ти вже почистила? Так. Зубки чисті? Так. Арсенко, давай. Ти дивись на нього. Не хоче і все. Давай мамоличку помиє. Маєчко. Що ти кричав? Чистий, чистий. Чистий, чистий. Давай повитираємо. Ай, клас. Все? Дамо Ладі бахти? Робити? Я роблю латки. Лада, подивись, що там Арсен робить. Там нічого. Злата, Злата, впадеш. Злата. Що ти робиш? Мама, я тобі. Там 400 грам кефіру. Чайна ложка соди без грубка. Так. Перемішуємо. Так, перемішуй. Ложки цукру. Давай добавлю. Чекай. Давай. Злата, ти будеш мішала. Давай. Привіт. Легше. Яка ж така вся? Ярмен будеш? Аварія. Аварія случилась у мами. З мукою. Так, Златка, тепер відійди, бо тому що я би тут бувала. І додаємо по чуть-чуть муки. Ну, відійди, Златусь. Діда, я стой. Ось так вам. А мені би це тобі додати? Давай, додавай. Але помаленьку. Стоп. Давай. Все, чекаю. Добавляй. Стій. Стій. Аварія. Аварія. Добавляй. Повністю. Все, молодець, став раку. І ложку. І ложку. І все, і не треба чекати, поки настоялося, чи ще щось зразу жаримо. Татка поставила скидку. Я закликала. Мені ще треба піти на Укрпошту. Мені замовлення прийшло з Оріфлейму. Треба забрати. Сладка, що Арсен там робить? У нас ще є до Уладі джем. От такі в мене уладки получаються. Вони ще жаряться. У мене от такий є джем до них. Я купила в АТБ за 18 гривень з чорницею. Тож, хто їсть, всім смачного. Брегам-гам.
Сім'я в зборі. Звичайно, не вся. Куди вона? Так, на роботі. Арсенку, сідай. Мама. Що? На, я тобі дам вилочку. Я тут поприбирала, беру речі, повивішувала. І зараз хочу вдягнутися і піти забрати посилку. У мене ще на губі вискочив герпес, як завжди. Як мені надоїдають ті герпеси, що просто капець. І таке відчуття, в мене аж губа спухла. Ми тут дивимося 101 далматинець. Угу. І трошки потім вийдемо біля будинку, погуляємо. Так. Так? Так. Що ми сьогодні робимо? Їхня мама пішла за посилочкою від Oriflame. А дітки дивляться мультик. Мама, бібі! Мама на бібі поїхала, так? Бі-бі. Давай, сесі. Мене Віталік підвіз до пошти, а сам поїхав на роботу. Ой, я забрала посилку, зайшла, які вони вухо-клапухи, зайшла ще в Єву, треба було там тряпочки купити, купила собі лак для зміцнення нігтів, ще ще купила плин для посуди, що там, ще купила златий пластилін. Якраз в Єві був, зараз будемо якісь ведмедиків ліпити, або ще щось. І вийду додому. У нас хмарно, але я вам скажу, тепло. Так файно. Я вам скажу, посилочка тяжка, тяжко нести. Якраз йду біля садочку, наш садочок. Садка каже, я так вже скучаю за садочком, хочу садочок. Кажу, ну, нам той, що хотіла сказати, забула. І таке буває. Напевно, Арсен вже спить, вже заснув. Такий вредний сьогодні. Сам не знає, що хоче, то плаче, то ниє. Зараз я вам покажу, що мені прийшло. Ну, це не тільки мені. Так, сестра замовила маску. У мене така сама теж є маска. Це для сухої шкіри. І от такий крем. Ну, теж для сухої шкіри. От такі три масочки проти чорних цяточок. Це я собі замовила. І знайомим. Далі. Це я замовила собі крем під очима. Додому я замовила ось таку зубну пасту. Це є блиск. Сусідка замовила. Та дуже файний, сестра його має. Крем. Це є для обличчя і тіла. Один замовила мама. Другий замовила сусідка. Замовила крем для обличчя, замовила масочку і замовила цей блиск. І знайома замовила отакий двосторонній олівчик. Так, двосторонній скотч. І подаруночок мені прийшло від Oriflame. Духи. А я сестрі. Мені, мені. Златка тут ліпить. Златусечка. У тебе такий класний макіяжик. Очка щось не фокусує. Ми вийшли трохи на вулицю. Арсенко, а? Ти що робив?
куплю Арсен за Златою. Ми пішли на пісочницю. Не тільки хлопчики грають машинками. Арсенко, вставай. Чи ти присів? Арсенко, встань. Сина. Ой, така класна погода. Арсенко, вставай, вставай. Сладка, підніми його, доть. Що сам? Ми недавно приїхали, їздили на Левандівку, там Віталікові треба було по справах, а ми якраз зайшли додому, я віддала мамі замовлення від Оріфлейму, вона там замовляла крем для обличчя і тіла. Мама, не ставиш мені крем для мене? Тримай. Себе недобре видно. І ще заїхали в епіцентр. Заїхали ще в епіцентр, купили, я давно хотіла таку лампочку, бо якраз вона світить. Зараз я вам її покажу. От така лампочка. Зараз я її включу. І отак вона світить. От так класно вона так світить. Ну супер. Ну, на камеру не так передається, а от вживу дуже добре світить. Я собі тут маску зробила. Дивіться, як вона класно витирає. Чекай, Златка. О! Злата. Злата, ти не чуєш? Ой, клас. Дай мені. Златка, чекай. Злата, забери руки. Клас. Це маска з Оріфлейму. Тут мені потекло. Сюди і тут. Класна маска. Мене так все так почервоніло. У мене ще такий крем є. Я показувала. Ой, сиди. Сиди хропить? Вот так вот. І все. Златка. Будем ти спати? Ні. Так. Будем прощатися. Ні, синенечка, Селана. Злата, яка ненечка, яка тут вже година? Тут вже майже 12 година. Майже? Чи 12? За 20-12. Добре, будемо з вами прощатися. Всім доброї ночі. Дякую за ваші перегляди. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Всім до завтра і всім па-па.